Добрий вечір. Наш ефір продовжує програму «Чим живе область». І сьогодні гість нашої студії Сергій Іванов, голова Новобузької райдержадміністрації. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Сергій, ну, спочатку хотілося б кілька слів почути, власне, про район. Який він? Як ви живете сьогодні? І особливо в контексті того, що зараз триває адміністративно-територіальна реформа. Які можливості вона відкриває перед вашим районом? Будь ласка. Ну, як то кажуть, закон прийняли, ми повинні його виконувати. І я взагалі стою на тій позиції, щоб у нас була одна громада. Один район, одна громада. Хоча деякі є недоречності, в нас через наш районний центр проходить річка Інгул, і вона в нас розділяє район на дві половини. Тому ми не вписуємося в деякі параметри згідно законодавства по дальності наближення сіл. Деякі села в нас доходять до 40 кілометрів. Але все рівно це якби створює незручність, але не впливає на те, що ми могли створити одну громаду. Зараз на даний момент сільські громади хочуть створити три. Тобто Новобузька міська територіальна громада, Софіївська сільська територіальна громада і також виявило бажання Новополтавка-Шевченкова створити також свою територіальну громаду. Поступили пропозиції від Баштанського району, вони дуже хочуть бачити Новополтавку із Шевченковим в себе в Баштанському районі, але ми категорично проти цього, тому що в нас є свій район і ми хочемо мати свою територіальну одиницю. Тому йдуть дискусії зараз, з офісом реформи будемо проводити зустрічі з сільськими головами, постійно радимося. Закон якби не зобов'язує терміни, але ми все рівно повинні думати про те, що кошти, які йдуть від держави, не повинні розтрачатися марно. Я також чудово розумію сільських голів, адже якщо сільська громада заробляє, для прикладу, 160 тисяч гривень на рік, а трати на свій бюджет, на утримання апарату 150 тисяч, ну вибачте, ну так то також не може бути, тому що це просто йде марнотратство цих коштів. Тому ми повинні об'єднуватися, ми повинні економити кожну копійку зараз, цей тяжкий час, і думати про те, щоб все-таки було краще для наших людей. Ну, скажіть, будь ласка, от Софіївка, наскільки я пам'ятаю, на території Софіївської сільської ради у них є гранітний кар'єр, який суттєво може наповнювати місцевий бюджет. А інші громади мають такі можливості, мають такі серйозні якісь підприємства бюджетоутворюючі? Дивіться, на даний момент в районі у нас є Новополтавки, якщо вони хочуть створити Новополтавку, Новополтавка-Шевченкова, там є державний елеватор. Але самі чудово розумієте, що податки йдуть не нам, а податки йдуть в Київ. Тому навіть діти, які зараз знаходяться в дитячих садочках тих батьків, які працюють на Новополтавському елеваторі, вони за них не платять податки, вони всі йдуть на Київ. Тому це велика, як то кажеться, прогалина в законі. Також беремо на території міста, є на залізничному вокзалі, є елеватор також, який був раніше державний, зараз він від міста Полтави, також платяться податки в місто Полтаву. На території Софіївської сільської ради є Микитівський гранітний кар'єр. І тому назва говорить сама за себе. Це Микитівський гранітний кар'єр, податки йдуть в Вознесенський район. От не повинно так бути. Якщо на території якоїсь громади розміщено виробничі цеха або кар'єр, то вони повинні, податки повинні залишатися саме в цьому районі. І тоді тільки буде розвиватися інфраструктура. А якимось чином це можна вирішити? Податки залишалися? Законодавчо. От тільки законодавчо. От коли у нас буде децентралізація, потім все буде залишатися на місцях. От ми це хочемо також доказати нашим сільським головам, доказати людям, громаді. Але люди зараз не можуть також зрозуміти одного, що ну нема в нас доріг, да, ну нема. Але все рівно ми повинні об'єднуватися. З часом ми ці дороги зробимо, звичайно зробимо. Але зараз якось і зробити дороги, і зробити децентралізацію, зразу все неможливо. Ну, але ж сільські голови на щось розраховують, коли бажають створити свої громади. Може, вони знають, як залучити інвесторів у свої громади? Може, вони і знають, як залучити інвесторів, але пропозиції я не бачу. Тим більше зараз, цей час, коли йде в країні війна, всі чудово розуміють, що жоден інвестор не прийде. Коли буде в країні тиша, мир і спокій, тільки потім ми можемо розраховувати на справжніх інвесторів, які прийдуть до нас із Європи, з других країн світу. Якщо в цілому говорити про район, він який? Ну, сільськогосподарський, так? Да. Власне, весна, як у вас з цим взагалі справа? У нас район сільськогосподарський, із колишніх підприємств, які були ще при Радянському Союзі, жодного не залишилося. Взагалі. Тому зараз, як то кажуть, вже приватні підприємці почали самі розвивати. От сама Софіївка, це у нас є промисловий центр.
тому що в ньому є і мукомольні, в ньому є і заводи по переробці олії, тому там дуже велике виробництво, і люди, навіть з Нового Бога, їдуть працювати в Софіївку. Аграрний край, так, да, у нас 94 тисячі гектар землі, але є в цьому великий мінус. Мінус в чому? Що 70% у нас вже одноосібник на даний момент. Великий мінус в чому? Мінус в законодавстві. Ми вже скільки просимо, вже скільки років просимо, щоб все ж таки вирішили питання з одноосібниками. Чому? Це декларування. Декларування зараз на даний момент воно не обов'язкове. Якщо не обов'язково, тому людина, власник паю, може подавати декларацію, може не подавати. А це все доходи йдуть в районний бюджет. Тому декларування, я вважаю, і всі ми це знаємо, повинно йти тільки бути обов'язковим. Другий аспект, який також може вплинути на наповнення бюджету, так як він аграрний у нас край, то це повинно бути оподаткування від одного гектара землі. От коли ми виведемо і будемо знати, у нас 94 831 гектар землі, помножимо, наприклад, на 100, на 200, я не знаю, скільки наші народні депутати зроблять оподаткування, ми потім помножимо, будемо знати, скільки в нас реально буде коштів. От тоді ми тільки можемо знати. А зараз основний тягар районного бюджету лягає на сільгоспвиробників. Їх в нас вже не так і багато залишилось, тільки 30%. Великі. Да, великі. Тому що великі, вони реєструють офіційні договори, вони платять податки, вони все це йде прозоро, і тому ми все бачимо, ці податки йдуть, нам йдуть саме в районний бюджет. А одноосібники якось на даний момент скривають. Навіть беремо для прикладу ту саму Новополтавку, яка хоче створити свою громаду, але вона тільки 15% в минулому році здала декларування. От такий принцип просто недопустимий, тому всі повинні працювати на наповнення бюджету. Бюджет – це дорога, бюджет – це розчистка снігу взимку, бюджет – це школи, які ми повинні ремонтувати, підвоз дітей – це все впливає на те, щоб була економічна складова району. Скажіть, будь ласка, от створення однієї територіальної громади, воно дасть можливість якось впливати на цих одноосібників? Власне, наскільки я розумію, це і якість обробки землі, це і якість рослин, які вони вирощують, тому що великі сільгосптоваровиробники, вони приділяють багато уваги і підживленню, багатьом речам, та чи роблять це одноосібники? Чи буде можливість впливати якось на ситуацію? Розумієте, впливати на одноосібників закон не дозволяє на даний момент. От які зроблять закон, от тоді ми вже будемо дивитися по тому закону, як воно буде. Перспективи є? Да. Перспективи є. Є перспективи, і взагалі, якщо ми візьмемо для прикладу державні наші землі, які зараз ще залишилися в районі, які зараз даються хлопцям, які воюють в АТО по 2 гектари, і ті самі невитребувані паї, які позалишалися, от нам потрібен механізм. От зараз, з 1 січня 2013 року, землею розпоряджається Держгеокадастр області. Я категорично проти цього, я за те, щоб вже пройшли слухання в Верховній Раді цей закон, але його не ставлять на порядок денний. Землями повинна розпоряджатися або громада, або вже верніть хоча б назад, щоб розпоряджалися райдержадміністрація. Тому що в області чиновники роздають землю, вибачте, направо, наліво. А вас тільки постфактум. Да, нас ставлять постфактум, ми бачимо по факту тому дали. Люди, звичайно, починають, як то кажуть, возмущатися. Я їх чудово розумію, але ми на це впливати не можемо. Тому ми повинні на місцях бачити, кому давати землі. Хто, навіть той нюанс, що є люди, які постійно допомагають і АТО, і волонтерством займаються. Ми бачимо цих людей, ми могли б їм дати, ці люди б могли працювати на ній і допомагати, але ми не маємо ніякого впливу. Тому оцей нюанс, який повинна все-таки земля повернутися в район. Або в громаду, або в райдержадміністрацію. Потім люди вже будуть спрашувати або з мене, або з тих виборців, які мені довірили своє слово. Тому все ж таки багато позитивного в цьому законі є, що у нас децентралізація. Звичайно, райдержадміністрації, які зараз вони є, як то кажуть, в цьому сенсі, багато повноважень забрали. Дуже багато повноважень. Ми все ж таки хочемо працювати, ми хочемо контролювати різні ситуації, але змінюються закони, іде децентралізація, і ми все ж таки хочемо, щоб громада керувала районом. Або зробити одну громаду, і тоді буде в нас тільки одна міська рада, і будуть виборці, які дадуть слово депутату, буде міський голова. От коли вони будуть наповнювати бюджет і тратити, от тоді буде відповідальність уже з них. А то зараз райдержадміністрація
виконує ці всі функції, вона наповнює бюджет, а міські, сільські ради їх просто і районна рада, вони також їх витрачають на свої потреби і якби не хочуть райдержадміністрації питати. Хоча адміністрація відповідає за все. Тому повинна бути повна співпраця між всіма гілками влади. От скажіть, будь ласка, ну, власне, податкова реформа в Україні вже стартувала, і певні можливості перед районами вона відкрила. На що ви витрачаєте ці гроші? Які такі першочергові проблеми є в районі? Давайте про дороги поки не будемо говорити, ми пізніше поговоримо обов'язково про них. Податкова реформа стартувала. Так? Ми бачимо, особисто я бачу, де є кошти в районі, які ще не оподатковані. Але після того пресу, який був на одноосібників, взагалі на підприємців за часів Віктора Федоровича, коли з кожного керівника господарства требували до півмільйона гривень, і вони повинні це були платити. Зараз цього немає. Зараз уряд і президент декларують, що заборонили перевірки. Ми не втручаємося в діяльність любих підприємців, любої форми власності. Але це в свій час породжує, зараз ми бачимо, те, що не хочуть платити податки. З цього року ввели, навіть зменшили соціальний внесок в два рази. Ми дивимося по надходженню, не збільшується надходження. Хоча повинно було, люди повинні зрозуміти, якщо до вас повернулася держава лицем, то ви повинні чесно і прозоро декларувати свої доходи і чесно і прозоро найманих працівників, які у вас є, ви повинні платити за них податки. Але цього не відбувається. І тому зараз оця ситуація, коли заборонені перевірки, вона впливає на наповнення бюджету. Я все-таки вважаю, що ми повинні поновити перевірки для того, щоб ми могли виїхати і в поле подивитися, чи трактористи зареєстровані. Ми повинні пройтись по магазинах, не наказувати людей, а людей попереджати, що вони повинні в цей час, коли йде в країні війна, вони повинні чесно платити податки. Тому я все-таки вважаю, що перевірки повинні бути знову, як то кажуть, поновити свою роботу. А кошти, які будуть надходити більше від діяльності, від накопичення бюджету, звичайно, є куди тратити. Дуже багато проблем, і дитячі садочки, і школи, і шкільні автобуси, які зараз нам не вистачає. Ми повинні переводити все ж таки опалення, газ зараз на час дуже дорого, і ми повинні переводити наші школи, дитячі садочки на альтернативні види палива. Ми подивилися по прикладу першої школи, в тому році до нас зайшла фірма «Укртепло». Звичайно, вони трошки тарифи підняли більші, але плюс в тому, якщо позаминулий рік у нас була температура в деяких класах 12-13 градусів, то зараз сама мінімальна температура в класах 18. Тепло, діти задоволені, все опалюється і економія коштів. Оце саме головний показник. Тому в нас є куди гроші тратити, є порозуміння з всіма депутатами різних рівнів, всі працюють, всі просто хочуть працювати. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що бюджет, податки проходять, але ж ця податкова реформа, знов-таки повернемось до неї, вона передбачає те, що аграрії тепер сплачуватимуть у повному обсязі податок. Що раніше було у них якісь там пільгові податки, то зараз в повному обсязі. Це вплинуло вже на бюджет району? На бюджет району, так, вплинуло. Вони платять податкування, якщо раніше податок там деякий по землі збільшився в 21 раз. А як ставляться до того, що вони тепер мають сплачувати? От на цьому прикладі, так як Новобузький район, мабуть, держа перше місце по кількості одноосібників, вони незадоволені. Незадоволені тим, що знову ж ми оподатковуємо сільгоспвиробників, які постійно в усьому допомагають. А одноосібники, у нас є такі одноосібники, які мають по 500 гектар землі. Угу. А вважаються одноосібники. Вони, за кому, брату, да, свату вони собі обробляють, тихо обробляють. І навіть давайте уявимо таку ситуацію. Якщо крупний сільгоспвиробник, він сплачує податки, він повинен позаплачувати і людей найняти, і він платить податки в бюджет, він не може поставити ту суму, яку ставить цей одноосібник, горе-одноосібник. Адже він скритий тіньовий підприємець, який додає людям по 1500, по 2. Люди бачать ці гроші живі, вони їх беруть, але жодної копійки в бюджет не йде. Оце цим вони створюють, як то кажуть, економічну диверсію. А важелі впливу немає? Немає важелі впливу.
От чому ми зараз і звертаємося до наших народних депутатів, будь ласка, якомога швидше, щоб вони прийняли ці закони, прийняли обов'язкове декларування, прийняли оподаткування від гектара землі, от тоді зніметься всі ці питання, зніметься напруга, яка створюється, ця соціальна напруга. Вони, великі сільгоспвиробники, працюють і будуть працювати, але вони не задоволені тим, що на них, як завжди, лягає цей тягар. Власне, якщо ми говоримо про сільгосптоваровиробників, ми маємо поговорити і про те, що вони перевозять по дорогам. Нещодавно Новобузький район, мабуть, на всю Україну був відомий, всі про вас чули. На весь світ. На весь світ. Я пропоную подивитися відеоматеріали, як, власне, це починалося все з дорогами вашими, а потім ми продовжимо бесіду. Будь ласка. Траса Н-11 національного значення Миколаїв-Дніпропетровськ. Водії жартома називають її бойовою, адже дороги тут розбиті вщент, не наче після артобстрілу. Вже шостий день жителі Нового Бугу протестують. Встановили на дорозі інженерну споруду, заблокували кремезними бетонними плитами в'їзд у місто та не пропускають транспорт. Три роки в нас вже не робляться дороги. У нас засипаються ями, замулюються глаза, а дороги в нас немає. Все міняється, а дороги в нас як не було, так і немає. Відтак, всі вантажівки, що рухаються в бік Миколаєва через Новий Буг, змушені розвертатися та їхати в об'їзд. Водії такій новині не раді. Дорога перекрита, Новий Буг. Як їхати, об'їжджати, то який крюк давати? Причину об'ясняють, що машини розбили дорогу. Дорогу не ремонтують, а при чому здесь ми? До безстрокової акції протесту долучається все більше місцевих жителів. Люди вкрай обурені бездіяльністю дорожників. Кажуть, готові цілодобово чергувати. Ми її відкриємо, її просто геть виб'ють повністю. Тут не будуть не ями, а тут вже просто буде бомбежище, що тут не пройди, хай не пройти. А що хлопці кажуть, скільки будете стояти? Будемо стояти. Протестувальники облаштували своєрідний блокпост. Є місця для ночівлі, поруч польова кухня. З продуктами допомагають місцеві фермери. Всі помагають. Ось рибки нам привезли фермера, другі фермера привезли качок, курей, олію, муку, дрова. Окрім капітального ремонту дороги на Дніпропетровськ, місцеві жителі вимагають від обласної влади встановити і вагові комплекси. Адже вже двічі ремонтували дорожні покриття. Втім, все марно. Багатотонні вантажівки розбивають дороги вщент. Людьми спілкуюся, вони хочуть ремонти і негайно. Але чомусь ми забуваємо те, що раніше нічого не будували, і зараз ми хочемо це все за день зробити. Це просто неможливо. Я, в принципі, сторонник конструктивного діалогу. Я, наоборот, питаюсь найти рішення. Понимаю, що люди доведені до відчаяння, я в тому числі не удовлетворен состоянием дорог Николаївської області, поэтому, в принципі, і прийшов на цю должность для того, щоб постаратися щось змінити. Змінити не на словах где-нибудь, а дійсно ділом. Аби капітально відремонтувати ділянку дороги Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ, а це 132 кілометри, потрібно віднайти майже 2 мільярда гривень. Проте обласна влада на сьогодні розраховує лише на 250 мільйонів з державного бюджету. У найближчі дні Кабінет міністрів має затвердити кошторис, та кошти будуть освоєні. Ми повинні набратися всі терпіння. Ситуацию мы понимаем, потому что она происходит не только в Николаевской области, а и в Одесской области, и в Кировоградской области, и по всей Украине. Поэтому сегодня, да, проблемы с бюджетом, государственным бюджетом, недостаточно финансирования, но мы общими усилиями, по примеру Снегиревского района, где объединяются фермеры, где сегодня готовы местные бюджеты идти на софинансирование совместно с Укравтодором и ремонтировать дороги. Ну, власне, журналіст сказала про те, що в найближчі дні буде затверджено кошторис. Відеоматеріал знімали в березні. Чи був затверджений кошторис? І, власне, яка ситуація сьогодні на цій трасі? Ну, ситуація, давайте почнемо спочатку все. Давайте. Майже, можна сказати, 3 роки взагалі дорога не ремонтувалася. Підсипалася, засипалася. Ця дорога взагалі будувалася ще з радянських часів. І перед Новим роком вже було прийнято рішення, коли вже не було як їздити. Вадим Іванович
прийняв, як то на себе із Миколою Павловичем таке рішення, потрібно щось зробити. Тому що канави були такі, що неможливо було проїхати навіть вже на Миколаїв. Люди всі їхали з польовими дорогами. Тому було засипано якомога. Приїжджала техніка, працювала з усієї Миколаївської області. І коли вони виривали ямки для того, щоб забудувати, то, вибачте, там щебня нема взагалі. Ця дорога зроблена під малі автомобілі, під зіли, під камази. І зараз, коли пішла така велика техніка, гора техніка, особливо коли, я не побоюсь сказати, підприємець ФОП Шевченко, який такий є з міста Кіровограда, і коли я знову сьогодні їхав на ефір, його машини пішли в місто Новий Буг, то я кажу чесно, ми ці машини будемо просто зупиняти і не будемо їх пускати далі. Як можна по цих дорогах возити 100 тонн? Я просто не уявляю. Да, він заробить собі копійку. І хорошу копійку. Але люди, які не можуть провести, ми дітей не можемо завести на міроприємство міста Миколаїв. У нас скора поміч не може проїхати в місто Миколаїв тільки за того, що знищили вщент ці дороги. Все ж таки, ми повинні встановити вагові комплекси. Хочемо ми цього чи не хочемо. Повинні бути вагові комплекси. І перед законом повинні бути всі рівні. Коли ще возили КАМАЗами і возили ті КАМАЗи по 30 тонн, а нас закон ніхто не відміняв, по закону повинна бути маса автомобіля 38 тонн, крапка. Але коли возять по 100-120 тонн, дорога витримати цього не може. Тому я за те. Особливо влітку. А влітку це жахіття, вона просто пливе. І оті канави, які виходять. Хвилі з'являються. Да, вони просто тонуть, ці дороги просто тонуть. І коли ці їдуть підприємці, машинами тормозом, він каже, мене направляє сюди господар. Ну, ми все ж таки прийняли, дякуємо Вадиму Івановичу, що він прийняв рішення на 2 місяці по цій дорозі 40 тонн, не більше 40 тонн. Сесія міської ради, ми також приймемо рішення, щоб через місто йшла техніка не більше 40 тонн і дуже просимо все ж таки встановити ваговий комплекс. У нас є на розвилці, перед Новим Бугом з'єднуються дві траси Р-55 і Н-11. В цьому місці можна встановити ваговий комплекс, хоча багато хто каже, потрібно зробити дорогу, а потім встановити. Це неправильно. Чому неправильно? Ну давайте уявимо ситуацію. Через пару місяців буде тендер, будуть робити 100 мільйонів, які вже виділили, будуть робити цю дорогу. Яка ж дорога витримає, коли будуть робити і знову ж її будуть знищувати? Коли температурний режим буде за 30-40 градусів, машини будуть йти, знову буде все тонуть, то ніяка дорога не витримає. Тому перед законом повинні бути всі рівні, встановити ваговий комплекс. В ваговому комплексі убрати складову корупцію, яка була раніше. Всі ми чудово знаємо, що працівники ДПС тоді стояли, брали по 200 гривень. І це зерновоза, а з щебнєвоза брали по 2000 гривень. І отакі були розцінки, все це було відкрито, прозоро для них, в карман йшло всім. Тому ми категорично проти цього. Ми пропонуємо встановити ваговий комплекс, встановити відеокамеру в режимі онлайн, щоб всі це бачили, щоб весь транспорт вантажний, який йде, проходив через цей ваговий комплекс і було видно, все це фіксувалося. Тільки так можна зупинити руйнування доріг. Ну, скажіть, будь ласка, вирішення проблеми має бути комплексним. Транспорт не зменшиться. Тож і дороги мають будуватися за якимось іншим принципом, за іншими технологіями, а це ж величезні кошти. Звичайно, звичайно. Тобто обмеження і закон треба змінювати, наскільки я розумію, так? Да, для того, щоб ви чули відеоролику, для того, щоб зробити 133 кілометри від кордону з Дніпропетровської області до міста Миколаєва, потрібно 1,988 мільйонів. Це дуже великі кошти. Але от за цей місяць, що була перекрита дорога активістами, вона не знищувалася. Чому не знищувалася? Йшли малі машини, дорога була ціла. Як тільки ось буквально ми розблокували цю дорогу, і зараз пішов транспорт, знову ж пішов цей транспорт, дорога знову почала тонути. Транспорт буде йти, і нема різниці, пройде 1000 машин, 2-3. Коли машини будуть йти без перегруза, дорога буде ціла. Справа тільки проблема в великовантажних автомобілях, які знищують цю дорогу, яка просто-напросто, як то кажуть, розлазиться і все. Вадим Іванович в відеоматеріалі говорив про досвід Снігурівського району, досвід співфінансування. Ви також за таким досвідом підете? Так, да, ми також йдемо по цьому досвіду. У нас проводяться постійна нарада. Вчора була селекторна нарада. Так як у нас дорога проходить через місто Новий Буг, і один з прикладів децентралізації – те, що акцизи залишаються на місцях,
І ми чудово розуміємо, що якщо це місто, тут є заправки, тут буде більше акциз, по сільських радах менше акциз. Тому в тому році тільки міська рада по акцизу на тютюнові вироби, на паливно-мастильні матеріали отримала 1 600 000 гривень. І тому прийнято рішення, так як ця дорога проходить через місто Новий Буг, траса Н-11, по співфінансуванню міська рада виділяє 1 мільйон гривень. Дороги там взагалі немає, і по Ленінській території. Тому разом із Укравтодором ми виділили мільйон, вони виділять мільйон, ми повністю зробимо дорогу через місто Новий Буг. В самому місті, в самому місті, да. Також на трасах будемо підписані був меморандум, ми також будемо підприємці готові допомогти, сільські ради будуть носити. Але із районного бюджету також виділяться кошти в сумі 600 тисяч по сільських громадах. Але в нас, крім траси, в нас є ще дороги регіонального значення, тобто під'їзд до наших сіл. От в цьому році взагалі ми на ці дороги разом із сільськими радами і районна рада 980 тисяч. Тому на район в цьому році на співфінансування район тільки виділяє 1 980 000 гривень. Сума, мені здається, тобто, підсумовуючи, яка ситуація сьогодні на дорозі? Вона розблокована, але люди там залишаються, так? Ні, дорога не розблокована. Не розблокована. Ні, ой, я вибачаю, дорога розблокована, люди там не залишаються, люди вже по домівках розійшлися, але ми все ж таки чекаємо рішення. Зараз проходить наша нацполіція переатестацію. Позвільняли дуже багато в нашому районі всіх працівників дорожно-патрульної служби, які в той час працювали. Немає жодного поліцейського, який би міг контролювати рух на дорозі. Тому це ще одна, як то кажуть, складова в тому, що потрібно якомога швидше вернути назад на дорогу поліцію, патрульну поліцію, яка могла б тормозити машини, контролювати. Даже дійшла вже абсурда, немає працівників поліції на дорозі, дуже багато ДТП стало, випивають за кермом всі. Тому, на радощах, да. Тому потрібно, все ж таки потрібно починати наводити нам лад разом. Тому, в комплексі. Всім комплексі разом. Тому будемо, чекаємо на швидших реформ, якомога швидших реформ, щоб до нас прийшли поліцейські в район, і ми могли разом працювати. Що ж, я, на жаль, часу вже немає, у нас вичерпано. Я дякую за відповіді. Ніколи не бачила, щоб так раділи поліції. Будемо сподіватися, що у вас в районі все буде гаразд. На все добре вам і дякую за те, що завітали до студії. Дякую.